Куме, куме Дмитре, хочу зізнатися вам у страшній таємниці. Кажіть. Ви знаєте, я люблю вишні. Ха-ха, що це таємниця? Я про вас це ще з дитинства знаю. О, саме про дитинство мова і піде. Справа в тому, що в дитинстві буває, вийду на город, а вздовж межі тако вишневий сад. А. Але їсти ті вишні не можна, бо мама їх берегли на варення. То які ж вишні ви їли, куме? Ваші. О, то це ви в дитинстві були такою маленькою падлюкою, куме? Ну, то в дитинстві, зараз то я виріс і вже... І став великою! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, перестав їсти вишні. Ну, якщо вже ви такий чесний куме, то і я вам зізнаюся в чомусь. Коли я був молодим, ще таким завзятим козаком, то ходив до своєї дівчини. А, це нормально. Але навіть з нею не цілувався, беріг її собі в дружини. Чекайте, а з ким ви цілувалися? З вашою. З вашою, куме, за вишні вам. З новим роком, куме. Поїв всю вишню, з новим щастям. Ну, нічого, давайте. Під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася: пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, сам не піду, thank you.
каюсь. Є чоловіки, котрі люблять футбол, а є чоловіки, котрі не дуже люблять футбол. Випадок. Чоловік повертається з відрядження, дзвінок у двері, а його дружина в цей час з тим чоловіком, котрий не любить футбол, куди його подіти, заховалась за телевізор. Стоїть він у майці, в трусах. Чоловік законний приходить додому, вмикає телевізор, вболіває за футбол, кричить. Дружина на кухні чує мертва тишина в хаті. Вона заходить, чоловік весь білий дивиться на телевізор. Вона каже, що сталося? Не повіриш, Шевченка вигнали з поля, через нашу квартиру пішов. Прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Щастя, добробуту, нового якогось почуття гарного. Ну і хотілося побажати всім шаленого кохання. З Новим роком! Ти казала, усереду буде ззаду і спереду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у четвер підем разом на брядбет. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Підем разом по чорницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Мацк її нема, підманула, підвела. Знову сплює, мені сниться, піді мною молодиця. Я мац-мац, вона є, а у мене. Зізнайтеся на мені, куме, чи любите ви музику? О-го-го. Знаєте, як я люблю музику? Ну, як? Я навіть собі на телефон поставив такого рингтона, знаєте, романтичного такого, Рамштайн, духастніш. Куме, це що, українська етнічна музика, так? Ні, це сучасна німецька істерика. І що ж вам може подобатися в тій істериці, куме? Куме, там такі романтичні гітари. Вони коли починають тому драйвувати, то мене аж тако рвеш, тако тіпати починають. Куме, так, куме, тихо. Куме, послухайте мене, от я одного разу, куме, зробив сопілку. Ну? Сопілочку. Вам подобається сопілка? Подобається, але ви знаєте, сопілка якась мала, невиразна. До того ж я ніколи не бачив, щоб після концерту сопілку об сцену розбивали. Та розумієте, добре, зрозуміло все. А я коли ще, знаєте, що зробив? Бандуру зробив я, бандуру. Куми, як ви ставитеся до бандури? Що мене дістаєте? Я вам чітко дам зрозуміти, що я люблю гітару, причому рок-гітару. От. А чому ви, наприклад, ніколи не зробили рок-сопілку чи рок-бандуру? Тому що рок мені по цимбалах. Геніально! За мистецтво!